На вулиці Перемоги біля будинку 4/1. Скільки я себе пам'ятаю, тут завжди відбувається таке. У нас завжди, коли починається дощі, у нас завжди починається потопи під під'їздами. З 2-го по 4 під'їзд нас так заливає, що ми не можемо пройти потім ні з роботи, по коліна, по щиколотку води. І вже скільки разів верталася, і вже кіти хотіли, щоб почули нас і звернули на це увагу.